Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. В Очакові відбувся Всеукраїнський форум громадських об'єднань учасників бойових дій. На восьмому причалі організували четвертий науковий пікнік. У Очакові відбувся дводенний Всеукраїнський форум громадських об'єднань учасників війни. На захід приїхали 170 людей з 19 областей України. Зокрема, керівники обласних та районних організацій, представники волонтерського руху, міжнародних фондів та безпосередньо учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Миколі Сулемі, 29. У 14-му році старший солдат воював на сході країни в 13-му батальйоні Житомирської бригади. Там отримав поранення, каже, списали за профнепридатністю. В Миколи третя група інвалідності. Після повернення до мирного життя та реабілітації чоловік почав займатися громадською діяльністю та допомагати побратимам з Рівненщини. Говорить, на форум приїхав за новими знаннями. Після кожного семінару ми робимо збори і доносимо інформацію далі до наших побратимів, які залишились на місці, не мали можливості приїхати. От. І будемо співпрацювати в цьому напрямку, щоб більше розвиватися. Одне, що мені почуло, поки були тут, що багато в Миколаєві, в місцевій владі, учасників АТО. Зами і є учасниками АТО. Про що я не можу похвалитися в Рівному. Один з представників влади Миколаєва, що має статус ветерана АТО, заступник міського голови Юрій Степанець, розповідає про програми, які працюють для учасників війни. У нас маса програм, та й поддержка. У нас безліч програм. Це і підтримка бізнесу, адаптація військовослужбовців, котрі повертаються з фронту, це і психологічна підтримка, це допомога сім'ям загиблих, це і працевлаштування, це програми придбання житла. У нас багато програм і медичне обслуговування. Все це працює, і на це виділяють гроші як обласна влада, так і місцева. Тому нам дійсно є чим хвалитись і є чим поділитись з іншими областями. Серед присутніх Євген Турчак з Києва. Після року служби на Сході, нині голова руху ветеранів України, почав ініціювати зміни на законодавчому рівні. Розповідає про один з втілених в життя законопроєктів. По 45-50 – це… 45-50. Ми вирішили, що ми нічим не відрізняємось від інших громадян України і теж маємо право отримати житло за програмою 50 на 50 з фонду молодіжного кредитування. Ми виступили ініціаторами зміни закону, внесли правки, пройшли всі комітети, пройшли два читання Верховної Ради, пролобіювали закон. Потім наступний етап – знайти гроші та профінансувати це. Тобто показати політикам – ось гроші, нам їх треба на квартири. Так і працюємо. Планують змінювати і закон про ветерана, каже координаторка юридичної сотні Вікторія Лавренюк. Тобто планують розділити його на три частини. Перший – про статус ветеранів та їхні сім'ї, який визначить, хто є ветераном в Україні, що це мають бути обов'язково тільки люди, які брали участь в бойових діях або проходили військову службу. Інші категорії ми не плануємо позбавляти статусу, але плануємо їхній статус врегулювати іншим законом, тому що природа їхніх проблем є іншою. І третій закон – це про статус постраждалих внаслідок Революції Гідності, оскільки станом на сьогодні постраждалі учасники Революції Гідності, вони також належать до ветеранів та мають ветеранський статус. Протягом двох днів тут діляться досвідом, обмінюються практиками тощо. На Миколаївщині ветеранський форум відбувається вперше, говорить організатор Ілля Шполянський. В різних областях, в різних регіонах є різний досвід. І десь він успішний, десь неуспішний. І дуже важлива комунікація між ними для живого обміну, для втілення цього досвіду, який є в Миколаєві успішний, його передавати на іншу область і навпаки. Суперуспішний кейс – це літній відпочинок для учасників АТО тільки в Миколаївській області. Бюджет оплачує можливість відпочити як учаснику АТО, так і членам його родини. А тільки в Миколаївській області учасники АТО отримують допомогу на відкриття власної справи. Тільки в Миколаївській області учасники АТО мають можливість поставити імпланти і дороговартісне зубопротезування від бюджету. І таких кейсів у нас дуже багато. І важливо, і радісно, що ми це можемо показати іншим областям. На заході присутній також заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Терещенко. Каже, учасники форуму приїхали з певними напрацюваннями, які розглядатимуть в міністерстві.
Ветерани – це саме той, та активна частина і соціально відповідальна частина народу України, яка пішла захищати і зараз хоче змінити Україну. Тому дуже важливо, щоб ми були єдині, щоб ми якомога більше спілкувались і обмінювалися досвідом, як краще і швидше змінити нашу країну. Загалом на Миколаївщині понад 12 тисяч ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Антон Колумбет, член руху ветеранів України з Києва, каже, Миколаївщина – одна з небагатьох областей, де ветеранські організації тісно співпрацюють з міською та обласною владою. Це єдина область, яка за кошти обласного бюджету підтримує початок справи ветеранів. Тобто і оці кейси, які є, ми розуміємо, що це middle class, де, який формується, тобто там невеличка якась козина ферма. Тобто, ну, це люди, які вже не вони позбавляються цього патерналізму, вони реально стають агентами змін, в тому числі в бізнесі. От це в Миколаївщині дуже круто вийшло. Як би там не було, у нас розвиток громадського суспільства дійсно дуже сильний, але без підтримки адміністративного ресурсу зазвичай нічого не відбувається. І тут його видно. Це круто. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Сьогодні о 13:30 у міжнародному аеропорту Бориспіль зустріли 35 громадян України, яких Москва повернула Києву в рамках обміну. Серед них – 24 військовополонені українські моряки, режисер Олег Сенцов, журналіст Роман Сущенко, засуджений у справі кримських диверсантів Євген Панов, активіст Олександр Кольченко, засуджені нібито за участь у першій чеченській війні українці Станіслав Клих та Микола Карюк, засуджені за тероризм 21-річний Павло Гриб та Олексій Сезонович, активіст Володимир Балух, 21-річний студент і блогер Артур Панов та кримсько-татарський активіст Едем Бекіров. У Миколаєві в четверте «Просто небо» організували науковий пікнік. Цього разу на 8-му причалі. Містяни ознайомились з презентаціями вищих навчальних закладів та дізнались про особливості різних спеціальностей. Шестикласниця Євгенія Смолянікова мріє стати лікаркою. На науковому пікніку дівчинка навчилась робити уколи. Була на квесті, там карти, шукає щось, різноманітні підказки, а тоді дають сертифікат. Ще рила пісок, аби знайти якісь останки предметів. Ще малювала. А також лікарем. Я просто хочу стати лікарем. І кололи уколи у вени та інші місця. Віра Токарєва прийшла з родиною. На локації з представниками Червоного Хреста дізналась, як почуває себе людина, якій надають першу домедичну допомогу. Як тримати руки правильно, як тримати тіло, коли допомагаєш людині, коли робиш оцей непрямий масаж серця. Коли була манекеном, було дуже цікаво, як почуває себе людина, коли, ну, правда, вона ж у відключці, так скажемо, але як її треба пересувати, як треба не робити, коли робиш непрямий масаж серця або надаєш першу допомогу, то так от для мене це було нове. Представлені технічні науки та робототехніка. Робототехніка, 3D-принтери та 3D-моделювання, роботу з графічними планшетами. У дітей, які сьогодні прийшли на 8-й причал, є змога це все подивитися та навчитися взагалі користуватися. Найбільшою сьогодні популярністю користується, напевно, робототехніка, а саме це квадрокоптери, тому що дітям дуже подобається ними керувати. Такі квадрокоптери в нашій школі діти можуть самостійно програмувати, задавати певні траєкторії для їх польоту. Позашкільну освіту представляє обласний центр туризму. Ми приймаємо сьогодні дітей, які мають змогу брати участь і показати свої перші навики і вміння, отримати їх під час майстер-класу, з таких видів, як спортивне орієнтування, в подоланні туристських перешкод, а також знайти свої перші археологічні знахідки з нашими науковцями-археологами, взяти участь в екологічних дослідах, які пов'язані з очищенням води.
Головна ідея наукових пікніків – неформальне спілкування про науки. Нова локація допоможе побачити, скільки людей прийдуть на захід цілеспрямовано, говорить організаторка Марія Пасічник. Відгуки дуже добрі, постійно люди телефонують, потім до пікніків, після пікніків. Велика кількість людей, які задоволені цим. Тобто, якби аутбек є. Ми постійно знаємо, що людям це цікаво. І взагалі, коли змінювали локацію на восьми причали, казали, як ви будете на восьмому причалі, а тобто, хто не прийде. Я кажу, ну прийде той, хто дійсно цікавиться. Ми побачимо дійсно не просто пересічних громадян, які просто проходили по соборні, а побачимо конкретно людей, які безпосередньо прийшли на наш захід. І, як ви бачите, немало людей, достатня кількість людей. На восьмому причалі представлено 56 локацій. Для вищих навчальних закладів це колосальний профорієнтаційний захід, для приватних шкіл це також як профорієнтація, а для людей, так скажемо, для общества необхідно залучати молодь, щоб вона не сиділа у гаджетах, щоб вона чимось займалась, або комп'ютерними науками, або тими самими мотузковими якимось різними всілякими заняттями, а не сиділи просто у гаджетах. Наступний науковий пікнік організатори планують влаштувати у травні 2020 року. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Сьогодні у Миколаєві розводили Південнобузький та Інгульський мости. Про причини дізнавались кореспонденти Суспільного. 12.10. Мости ще не розведені. Перед Інгульським мостом чергують патрульні. Наші функції в тому, щоб перекрити дорожні рухи для того, щоб було здійснено розвід мосту. Точний час повинно бути о 12 годині. Я так зрозумів, що зараз затримка якась відбувається. О 12.15 Інгульський міст розвели. Сьогодні основним таким заходом в нашому святі – це є розведення мостів для проходження вітрильної флотилії безпосередньо в залив, де ми з вами зараз знаходимось. Чому розведення? Тому що вони не проходять між мостами. Це співпало у нас і профілактика безпосередньо служб, які відповідають за мости, які слідкують за їх технічним станом, а також наше спортивне свято. Все в комплексі – День міста, профілактика безпосередньо самих мостів та заходження яхт. О 12.25 у акваторію Інгулу зайшла вітрильна флотилія. Зробивши кола пошани, яхти та вітрильники попрямували у акваторію обласного яхт-клубу. Там відбудеться регата, присвячена Дню міста. У Миколаєві бородані пробігли дистанцію 5 кілометрів. Так відзначили Всесвітній день бороди. Організатор забігу Любомир Борода говорить, щороку в компанії бородатих друзів відзначають цей день по-різному. Неділю назад я біжав. Тиждень тому я біг. В першу суботу вересня у всьому світі святкується День Бороди. Я щороку його святкую по-різному. Іноді влаштовую пивні вечірки, іноді влаштовую концерти різних гуртів. А цього року я просто біг. І мені прийшла ідея пробігти з кимось, почати цей день з пробіжки. Я кинув інформацію до себе в Інстаграм. Хто хоче, приєднуйтесь. Люди почали швидко приєднуватись. До вечора ми вже вирішили робити медалі. Учасниця забігу Ольга Голубенко говорить, просто вдягнути бороду Санта-Клауса було б банально. Тож заплела її із власного волосся. Шукати бороду якусь театральну – це дуже заморочитись треба. Попитала у знайомих – нема. Думаю, треба щось робити. Ну і вигадала так. Перша спроба трохи інакше виглядала, і я хвилин за 20 її зробила. Кілька днів тому друзі підтримали, сказали – так, давай, спробуй трохи інакше, і ось, будь ласка. Перед забігом учасники розминаються. Стараємося на цей стопі стояти, виходити на носок. Стартують від пам'ятника адміралу Степану Макарову, який також носив бороду. Учасники пробігли верхньою набережною Інгульським узвозом до понтонного мосту. Через парк Перемоги до Інгульського мосту. Фінішують біля пам'ятника, подолавши 5 кілометрів. Тридцятирічний айтішник Денис Морозенко прибіг одним з перших. Нормас. Я на стадіончику біля дому бігаю, там десь 5-7, то тут норм. Ну, правда, поверхня така, знаєте, фіговенька. Ну, типу, як у всьому Миколаєві, тільки місцями трошки краще. Так сьогодні ж Всесвітній день боротьби за бороду і все таке.
Тому якщо в тебе є борода і ти можеш бігати, ти автоматично маєш бути тут. Кирило Герасименко говорить, поки тренувався до забігу, травмував коліно. Втім, пробігти зміг. З бородою чоловік нещодавно. Щось новеньке. Ось життя не було, а тут думаю, дай хоч, може щось буде нормально. Мені подобається зараз. Таке, знаєте, більш мужнє обличчя таке. Ви ж не знаєте, де у мене там підборіддя, да? Ви ж не знаєте, а? Може воно таке і є. Після цього мене дуже боліло коліно, але думав, вже не пробіжу, але пробіжав. Здолав власну дурницю. Переміг, переможець. На згадку про участь у забігу всі отримали тематичні медалі. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.